Громадська рада доброчесності – орган, створений спеціально в 16-му році, от в ході тої судової реформи, яку ініціював і провалив Петро Порошенко. І ми представляємо громадські, тобто нас делегували громадські організації з таким підтвердженою репутацією, з міжнародними аудитами, і ми перевіряємо суддів на предмет того, чи відповідає спосіб життя і нерухомість тому, що суддя фізично міг колись заробити. Чи він не бухав, не хамив там і так далі. В засіданні, в процесі, я вже не кажу за кермом там і так далі. Далі ми перевіряємо лояльність до української держави, тобто на предмет ватник чи не ватник, і він, і його діти, там, або вона суддя. Відвідування окупованих територій, з яких підстав, там у нас є судді, які відпочивають собі в Криму, там в Росії їздять на Новий рік, і все нормально. Ми, звісно, всі ці випадки аналізуємо і робимо висновок. Суддя відповідає критеріям доброчесності, професійної етики або не відповідає. І ці критерії ми не самі придумали, вони базуються, такий цікавий документ, про який мало хто в Україні знає, і судді навіть погано знають. Називається «Бангалорські принципи чи критерії поведінки суддів». Це всі судді світу зібралися, під егідою ООН розробили. І ми от чітко ведемо оцінку по цьому, по цих принципах ООНівських. І якщо ми бачимо у суді будинок Кончі-Заспи, не треба далі розбиратися, це хабарник. Все, вимітаємо з системи. Не треба оцей спосіб доказування поза розумним сумнівом. У бангалорських критеріях треба просто, якщо комусь із членів громади там, чи відповідальному члену громади здається, що це не може бути правдою, що це брехня, тобто він вкрав цей будинок чи там ще щось, то все, його вимітають із судової системи. І от ми кліпали цих висновків, починаючи з 16-го року, попередній склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів, як правило, множив нас на 0. Тобто вони мали право вето, і вони його застосовували на наш висновок. І судді-негідники ставали суддями нового Верховного суду і успішно проходили кваліфікаційне оцінювання. І моя суб'єктивна думка, як членкиня Громадської ради доброчесності, що більшість суддів абсолютно і близько, і навіть здалека не відповідають критеріям доброчесності і професійної етики.